Привіт, привіт, мої найкращі. Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І це відео в мене складається з багатьох-багатьох шматочків, які я збиралася показувати на різні теми. Тут є частина від моїх радощів, є частина від моєго смутку. Є якесь незадоволення, а є радість. Чому так? Тому що із-за того, що вимикають світло, або із-за того, що мій гаджет не тяне, у нього процесор, він не хоче нічого записувати. І в мене назбиралося багато матеріалу, який я не змогла вам його показати. І тому я зробила в'язовлог такий собі. От, і цей в'язовлог я присвятила до в'язання незламних. Саме тому, що оці всі проблеми, всі оці незадоволення, то такий дріб'язок. Ну, правда, вимкнення світла там, чи гаджет такий. Ну, зараз не зніму, потім зніму. Ніхто ж від цього не пострадає, правда? Є набагато більші проблеми, які спіткали нашу землю. Нас. І тому зараз я хочу вам звітувати в четвертій номінації. Вона для мене буде остання, бо перші три я вже зняла і вам показала. Перша номінація – це щось для захисників. Я вимучила дві пари шкарпеток. Щось для перемоги. Я зв'язала дуже гарну брошку. Я залишу посилання на те, як я в'язала її. Те, що давно відкладали, я зробила майстер-клас на іграшку з пицями котики. Правда, я його не закінчила так от в моєму розумінні. Треба було одяг дов'язати, очі вишити, вам показати. Але моя нервова система вже не витримала таке знімати. Можливо, я колись ще дозніму, але я вважаю, що і одяг ви саме зумієте, і очі ви знайдете в Ютубі, і побачите, як їх вишивати, бо, чесно кажучи, у мене вони не виходять надто ідеальні. От. Ну і останнє, щось для улюблених. І я хотіла знімати зовсім інше, але виникла потреба зв'язати шапку чоловіку. І я її зв'язала. Зв'язала, але, правда, ще не прала. В яких умовах я в'язала, ви побачите. От така шапуля. До речі, я показувала залишки пряжі в форматі в'язання із залишків. В'яжемо красу із залишків. Але так вийшло, що вона у мене перейшла із того СП сюди, а туди я в'яжу щось інше. Ось така шапка. Ой, Міра п'ють ковизиці. Ось, отут у мене трішки більше цього блакитного, тут менше, і ось тут його зовсім трішки. От, я, хоча отак, мені здається, зовсім і не видно, що тут йде градієнт. Але чоловік поміряв, йому гарно, треба вже повипрати, і мій коханий з шапкою буде. Ну, а тепер далі вже дивіться, що було далі, як було далі, і як я жила цей тиждень. Цими вимкненнями світла у мене з'явився час, щоб зробити хронометраж своєї роботи. Ось у мене доволі складний візерунок. Я б сказала, дуже складний, бо тут весь час треба змінювати напрямок петель, переступати тричі в одну сторону, потім тричі в другу сторону. І так весь час міняється містами. Ось. І ось на цьому візерунку я зробила хронометраж, і у мене звуки, не можу нічого з нею вдіяти. Так, ось у мене за
5 годин я зв'язала майже 9 сантиметрів. Ну, нехай 10 воно розтягнеться, після прання розладиться. Будемо рахувати 10, щоб було легше порахувати. Скільки ж має коштувати моя оця робота? Я хочу отримувати в місяць зарплату не менше 10 тисяч. Ну, це так, не надто велика, але не саме менша. Скажімо так, вона мала для такої роботи, але в наших реаліях беремо, я для себе таку зарплату беру. На 24 дні. Так? Виходить, якщо... Ну, 24 дні, це виходить біля 400 гривень на день. Там трішки більше виходить, але я округляю, менше беру. Якщо ми беремо 9 годин, якщо 8, то там 50 з хвостиком в день виходить, якщо 9, то 40 з хвостиком, ну, то я беру 10 робочих годин. То у нас виходить, що одна година – це 40 гривень. Все округляємо. Тоді, коли у мене на оцей кусочок 10 сантиметрів, тут менше, ніж 10, але ми округляємо. У мене виходить 5 годин, так? 5 годин по 40 гривень – це 10 сантиметрів, дорівнює 200 гривень. Так, у мене плед буде біля 2 метрів в довжину, то 20 раз по 10 сантиметрів на 200 гривень. 200 помножити на 20 раз, то рівнює 4 тисячі. Так? Але це ще не все. До цього пледу я ось виглажувала... бабінки. Це мінімум 3 години. Мінімум 3 години. 3 години помножити на 40 – це 120 гривень. До того ж, я буду робити обв'язку по краю, і вона буде коливатися від 2 сантиметрів і до... От скільки буде ниток, скільки і я сюди і запущу. Тому беру мінімум 10 годин. 10 годин – це ще... 400 гривень. Так? І того у мене виходить 4520 гривень має коштувати оцей плед. І це ще я не брала електричество. Я не брала до уваги розход газу, бо гладила оцього. Ну, коротше, ось така у мене такий розрахунок. Але це ж при мінімальній зарплаті в 10 тисяч. А якщо поставити ту зарплату, яка має отримувати в'язальщиця, бо це ж не саме дешева робота. Навіть та ж манікюрша, яка отримує за 2 години 350 гривень, так? І отримує вона з матеріалами. Я ж також можу в'язати з матеріалами. І якби мені платили за годину 350, то мої вироби були б золоті. Звісно, що я візьму оцю суму за роботу. Але якось так. Ура-ура, дівчата! Чудо пряжа прислала пряжу на подарунки до спільного проєкту «Дівчатка, такі дівчатка». Ось я вам так трішечки її покажу, але повністю я покажу її в рамках проєкту «Дівчатка». Ой, пошорудю вам трішки. Оця мені дуже сподобалася. Ось ця такий колір, така класна. Букляшечка, така класна. Така. Ниточка. А ще ось такий мохерчик. Такий мохерчик. Гляньте, яка. Ой, вона тут, вона графітового кольору, а на камеру чомусь передається з голубинкою. Ні, вона чисто графітового кольору. Ось так. Ось так. Така пухнаста, пухнаста така. Класна. Коротше, оце таку пряжу прислали
чудо-пряжа на призы переможцям. Дівчатка такі, дівчатка. І ще тут трішечки всяких мілочей. Ось такі маркери, і ще там дріб'язок всяке, але я то покажу вам потім. В іншому відео більше покажу, більше розкажу. А зараз пока. До нового включення. Пряжа тонстенька. Що? Що ти хочеш? Що? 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 Ти вкусняшку хочеш? Вкусняшку? Так, іграти? Іграти? Так, ілі гуляти? Гуляти? Ні, не гуляти, іграти. Що? Да, ой, умничка моя. Тапки принеси, принеси тапки. Мир, тапки. Где мои тапки? Давай тапок, дай. Дай тапки. Да, неси, давай, одену тапки, давай. Давай, пойдем играть, пойдем гулять. Давай, неси. Книжку почитала? Кто-то книжку почитал? Кто книжку почитал? А? Кто почитал книжку? Мира книжку читала? Мир. Мира, тапок, давай. Давай тапок, пойдем гулять. Гулять пойдем? Пойдем гулять? Мир, гулять пойдем? І тобі, Наталочка, миру, тепла, здоров'я і благополуччя. Міра, гуляти йдем? Дай тапок мне, Мирочка, дай. Дай тапок, пойдем играть, давай тапок и пойдем играть, давай. Куда ты понесла мой тапок? Мир, принеси. Мира, принеси тапок. То что там про незламных? Світла нема. Сиджу путлою. О, почепила сюди. Ось вона така лампа у мене. Зручненька. Ось на неї почепила такий залишок пряжі. Тут ось у мене повербанк. Тут у мене ось зарядка. Чи як там шнур. І ось в'яжу з залишків чоловіку лапулю. О, тут Мірка прийшла мені заважати. Міра, що ти хочеш, Міра? Що ти хотіла? Що? Що хочеш? Що? Розкажи, що ти хочеш? Що? Тихенько розкажи. Що ти хочеш? Що? Ні, не так, не кричи. Побалакай зі мною. Не хоче, не в гуморі. Ну, отак ми і працюємо. Так що, буде чоловіку шапуля із залишків. Так от. Йду на нову пошту. За посилочкою. Треба отримати останній, мабуть, подаруночок від Миколайчика. Мабуть, від Миколайчика. Є в мене така підозра. Тільки що перед тим, як вийти, дивилася в'язовлог Ірини з каналу Хобі Рум. Спіймала себе на думці, що дуже мало гуляю. Я за 2 місяці нікуди не ходила, нікуди не їздила. Останній раз в пенсійний фонд на площадь. Ще вам знімала відео, яка в нас площа красива. І ото з тих пір ні разу нікуди не виходила, нічого не бачила.
І ви знаєте, і не хочеться. Але подивилися це Іринки на відео. Так, так гарно там, так засніжено, так спокійно. Захотілося на вулицю. Піду, думаю, хоч на пошту схожу. Монтую відео і поняла, що я вам так набрехала. Ну чого ж я не гуляла? Гуляла. Я ж перед Новим роком шукала подаруночки від Миколайчика, щоб дівчатам розіслати. І ми з Юлією Савлюк ходили в маркети, в красиві магазини, ми навіть каву пили з нею. І потім вийшли від дільми, багато подаруночків купили. І так гарно провели час. Так, я гуляла перед самим Новим роком, так класно було. Набрехала. Але не зважайте. Так дивно отримувати подаруночки, коли їх зовсім не чекаєш. Так дивно, приємно, іначе свято ще продовжується. Але після вчорашніх обстрілів, після вчорашнього Дніпра, дуже-дуже сумно. Сьогодні 15 січня. Настрій, м'яко кажучи, не святковий. Але треба жити. Треба жити. О, кіло 100 капні. Зайшла в цей магазин, щоб придбати кефір, моркву. І от скільки я ходжу туди, скільки я там задихаюся. Там якась продавчиня. Ну так уже не шкодуючи поливається парфумом. Та ще таким, який я не люблю. Який мені дуже воняє, я від нього задихаюся. О, а там, а він так пахне, що мимо магазину проходиш і дух забиває. Ну чого люди не розуміють, що достатньо трішки, аби від тебе не воняло. Чому так? Трошки сніжок вийшов, так і на із собакою погратися хочете. Ой. Дивіться, яка вже здоровенна собацюра у мене. Боже, яка дилда. Дай мяч, дай мяч. Мяч, дай, Міра. Міра, дай мяч. Міра, дай мяч. Мяч дай. Погралася. О, коти завивають. Ще весна далека, вони вже завивають. Принеси м'яч. Міра, шукай м'яч. Шукай, шукай м'яч. Принеси м'яч. Де м'яч? Принеси м'яч. Треба собі щось зв'язати. Новіше. Ці, звісно, ще поперуться і носитимуться, але вже домашні. Дівчата, я прийшла з пошти і ще не розпаковувала, але мені дуже кортить побачити, що ж там. Я понадрізала плівки і ось з вами відкриваю. Ось така
упаковка. Міні-презент зі Львова. Зі Львова. Я мрію поїхати в Львів. Давно мрію. Але все в мене не виходить. Ха-ха, і тут цукерочки. Багато. Багато цукерочок розкидано, як попало. А я так люблю, мені так подобається. Ой, а слина потекла, я хочу цукерочку. Так. Так, щось тут. Веселих свят. Щось тут. Мабуть, солоденьке. І я навіть знаю, звідки. Це з львівської майстерні шоколаду. Я так її люблю у нас в Харкові. Я так часто раніше туди ходила. Мені так подобається. Тут заклеєна коробочка. Ні, тут, мабуть, має якось відкриватися. Є. Знайшла, як відкрити. Чорний шоколад з фундуком, з оріхами лісовими. Клас! Дякую, Мариночка, так макота. Я, як ти згадала, що я люблю. Оце саме оце я люблю. Ми раніше з моєю подругою ходили дуже часто до цієї львівської кав'ярні. Це так приємно, дякую. Моя подруга померла 4 роки тому. Ой, вибач. Так. Що тут? Цікаво, воно з градусом чи без? А? Так. Ой, пакет такий цікавий. Зроблений як касет. Але це пакет. Він, ой, такий на затяжках. Так. Ого, що це? Авокадо. А що ж це таке? Це ж його поки не відкриєш, воно не пахнутиме. Ой, пахне. Дуже смачно пахне. Я розумію, що це щось крем-мило. Ага, крем-мило для рук. Ага, написано. Ось таке. Дякую, Мариночка. Дуже приємно. Таке стильне таке мило. Так. Ай, так. Далі що? Ой, тут цукерок скільки багато. Насипано, насипом. Так, а що це? Ух ти, дивіться, яке щось красиве. Миколайчик, бачили? Це мій Миколайчик. Щось мені приніс. Так, два моточки. Ой, це якісь ниточки. Де мої окуляри? Ланоса. Геленчик. Мерсерізет. Ага, це бавовна. Мерсеризовано. А тут написано пряжа. Так. Це треба розібрати. Ага, Турція. Але роблять її для нас, скоріш за все, бо тут переклад на російський. Так. Мерсеризована бавовна, так, і тут 50 грамів, 100 грамів мерсеризованої жовтої бавовни, так, 100 грамів, на що мене вистачить, дівчата, як гадаєте, ой, колір такий приємний, у вас він передається, ні? Ну, майже, у вас чуть-чуть він засвітлений, як жовтіший. Зараз спробую. Ось оцей край такий, як вона є, оця сторона. Гарна. Дякую. Дуже дякую. Так. Дякую.
Ой, і Львів. Я колись туди обов'язково поїду. Я дуже мрію поїхати до Львова. Ми з Вітусю разом мріяли поїхати у Львів, але їй не судилося. Вибачте, сьогодні я не буду багато балакати, бо я щось розкапустилася. Дякую, Мариночка. Підписуйтесь, залиште мені вподобаєчку. Дуже багато вас дивиться мій канал без підписок. Я розумію, чому це так. Бо і сама інколи цим грішу, коли дивишся на телевізорі, не хочеться заморочуватися і переключатися. Але зробіть, будь ласка, добро і розвивайте український Ютуб. А я далі намагатимусь бути вам цікавою. Вибачте мене за мій мокрий настрій, але Маринкин подарунок дуже мене окунув в минуле. Я вам розповім про свою подругу і чому ми не поїхали до Львова, не змогли. Якось розповім скоро, бо 27 січня буде годовщина, якої немає. Якось так. Бувайте.